До інших тем. У Добруші протягуються пошукові роботи на Іпуці. Нагадаємо, 30 листопада тут відбулася трагедія. Провалився під льот 14-годовий підліток. Його тіло до цього часу не знайшли. У операції задіяні амаль усі сили освіти. П'ятий день запар на місці працюють 9 водолазів. Кожен за робочу зміну проводить під водою до 6 годин. Умови для праці вельми складані. На реці місцями льот, місцями сніжна шуга. Дуже сильне течення. Около метра в секунду. И подо льдом, куда, возможно, его течение могло занести, очень много, ну, так называемой шуги, прессованного снега. Глубина около 3 метров, небольшая, но слой шуги составляет около 2 метров и только метр чистой воды. Специалисты освода у черговый раз нагадывают об небезопасности выходу на лед. У ближайшие дни, по прогнозам синоптиков, чекается плюсовая температура и, возможно, невеликая отлига.